з'явилась міська громада. Починаємо розбиратися, ми тут разом з місцевим самоврядуванням. Починаємо розбиратися історично з міській громаді, з Мійові. Історично було відселення з Харкова неблагополучних сімей. Продавали їхні квартири, тут квартири дешевше були, перевозили сюди сім'ї. І тому історично склалося, дуже багато було сімей СЖО. Значить, по формам влаштування з Мійов. 4 ДБСТ, 6 прийомних сімей. Всі вони релігіозного спрямування, батьки або родичі. Це треба відмітити. 36 сімей опікунських, але це вони взяли під опіку своїх племінників або онуків. 21 дитина перебуває на обліку від 0 до 18 років, на обліку Служби у справах дітей і потребує вилучення сьогодні. Їх потрібно було б вилучити. В Змійові є заклад Сузір'я. Це колишній радянський інтернат, потім став гімназією у 19-му році з пансіоном, де проживало 40, на початок повномасштабного вторгнення проживало 48 дітей. 48 дітей проживали не за актами вилучення, а за заявою батьків. Це ще один момент, що в нас статистика в державі сьогодні, вона неправильна, тому що громади вимушені не вилучати, а влаштовувати за заявою батьків. Тобто, по суті, заставляють батьків, щоб вони влаштували самі дітей в такі заклади, щоб їх не вилучати. І тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, 48 дітей, 6 дітей батьки самі забрали і виїхали, а 42 дитини віддали назад в сім'ї, тобто розвезли, викликали когось, розвезли в ті умови, з яких вони, по суті, по факту були вилучені. І сьогодні вони всі на контролі служби дітей перебувають, служби їх контролюють щотижня, але сьогодні служба доповідає, служба справа дітей доповідає, що 20 дітей потребує вилучення. Правильно я все сказав? Тобто на сьогоднішній день 15 дітей знаходиться в умовах, де життю, де здоров'ю загрожує небезпека, правильно? Так, так. Я від себе буду звертатися до губернатора і до конкретного очільника з міської громади, щоб провели оцінку потреб, ще раз встановили реальну картину, яка сьогодні тут є. Ну і щоб підвести підсумок, тобто тільки в одному Змійові сьогодні 15 дітей мають бути розміщені або в центрі підтримки, або в ЦСПР, але вони не мають сьогодні жити в тих умовах, які сьогодні вони проживають, тобто в небезпеці. Це тільки один з Мійов з 56 громад, 15 дітей з однієї громади. Сьогодні ще 15 дітей проживає в Харкові, в лікарнях, це вже 30 дітей. Якщо сьогодні Змійово цих 15 дітей, які вас потребують вилучення, якщо їх сьогодні розподілити по патронатним сім'ям, якщо ми, наприклад, якби ви створили ці патронатні сім'ї, да? Якби ви створили, ми зараз поговоримо, що чому вони не створюються. А якби ви створили, у вас одна кандидатка тільки, да? Із сіми, які прийшли, виявили бажання, одна тільки була спроможна, і вона сьогодні буде створена. Але якби ви створили 15 сімей і помістили цих дітей в ці сім'ї, там сім'ї, наприклад, всіх дітей розмістили в патронатні сім'ї. Скільки у вас справи, скільки дітей реально позбавили батьківських прав? Батьків? Сім родин. Ні, скільки реально позбавили? Тобто ви проводили випадки, приклади, що вас повертають, суди приймають рішення повернути, дати шанс батькам. Було подано 9 позовів до суду, так, про позбавлення батьківських прав. 8 винесено рішення, ще 3 на розгляді перебуває, і одне рішення набирає законної сили щодо позбавлення батьків батьківських прав. Так, і куди ви дітей цих далі будете? Будемо під опіку сім'ї родичів і в дитячий будинок сімейного типу. Ще ми також одну дитину довлаштуємо. Тобто питання в тому, що патронатні родини більше 6 місяців би діти перебували б із-за того, що судові справи розглядаються і так далі. Чому не створюються патронатні та прийомні сім'ї? От я просто, щоб не повторювати, от конкретно от служба справа дітей, чому у вас не створюється велика громада, багато людей, 40 тисяч людей проживає? Намагаємося створювати, проводимо інформаційні кампанії, проводимо співбесіди із організаціями різними, із центром зайнятості, тобто усі сфери життєдіяльності, які є на території громади, ми намагаємося донести інформацію про переваги, про які умови створення патронатної родини. Коли проведена була широка
кампанія висвітлення щодо можливості створення саме патронатної родини. Значить, до нас звернулося десь близько 7 осіб, які мали наміри, знали інформацію, але ж все ж таки люди, які іще не готові. Відсутність там чи певних документів. Добре, а прийомна сім'я чому не створюється? Ну, на сьогоднішній день стоїть питання про патронат і хвилює в першу чергу рівень заробітної плати. Коли ще перше питання, коли заходять і питають, скільки ми будемо отримувати, яким чином, все це ми вже розуміємо. Кандидатів в прийомній сім'ї у вас немає, так? Прийом немає. Немає. Ось така ситуація. Це Зміївська громада. І сьогодні от на обласну сесію виносить питання про закриття центру «Надія». При цьому розповідають, що рекордсмени по розвитку сімейних форм виховання. Ось вам рекорд. Зміська громада 0 створено прийомних сімей. А взагалі по Харківській рекорд – це мінус 19 прийомних сімей. Тобто вони просто закриваються. Вже не а патронатні родини вони не спроможні, тому що діти проживають там більше встановленого терміну, більше 6 місяців. Прив'язуються до батьків, батьки прив'язуються до дітей. І вже немає місця, щоб їх туди влаштовувати. Ось така ситуація. Тому, якщо дійсно є бажання пілот на Харківській області, щоб створені були послуги, то треба врахувати все те, що ми в Змійову зараз тут вскрили, по суті, да? І почали працювати дійсно, виходити з найкращих інтересів дитини, які зараз на сьогоднішній день 15 дітей проживають в умовах небезпеки, і їх не вилучають саме тому що їх немає куди влаштовувати сьогодні. І, по суті, всі про це знають. Громада сидить на порогів бочки, бо якщо щось станеться з дитиною, вони будуть за це відповідати. А чиновники, які сьогодні роблять дигіталізацію, зроблять вигляд, це ж громада мовчала. То сьогодні, от сьогоднішнього дня, в Змійові знають про те, що всі знають про це, що діти в небезпеці знаходяться. Мінсоц теж має знати, що діти в Змійові знаходяться в небезпеці. І якщо тільки в одному Змійові така ситуація, то треба терміново перевірити інші громади Харківської області. Може і там така ж сама ситуація.